Сегмент автомобілів С-класу по праву вважається найбільшим на ринку, адже займає долю у 46%. А найбільший, отже, користується значним попитом у автолюбителів всього світу. А оскільки є попит, буде й пропозиція. Тож свій лас і шматочок прагнуть відхопити чимало автовиробників. Бренд Citroën нещодавно гучно заявив про те, що у його найближчих планах потроїти свою долю на ринку в сегменті C. Таку серйозну заявку зробили представники компанії на прес-конференції, приводом для проведення якої стала презентація в Україні нової моделі. Хоча в цьому випадку цікавий не сам факт зібрання, а його місце проведення. Чималу команду журналістів запросили до сонячної Одеси. Морське узбережжя, на думку організаторів, мало стати гідною декорацією для дебюту новинки. І цьому не заперечиш. Абсолютно новий Citroën C4, точніше без малого 8 його екземплярів, чекали на тест-пілотів у самому центрі міста. Ще в анонсовому прес-релізі нас попередили, що головний слоган заходу – «Positive Power». До речі, як з'ясувалось пізніше, це офіційний девіз моделі. А сказано «позитив», отже, варто очікувати чогось неординарного. Дорогі друзі, я рад вас привітати сьогодні в місті Герої Одесі, де ми з вами таки протестуємо Citroën C4. Ви узнаєте, що таке «positive power» непосредственно в управлінні даного автомобіля. Я хотел бы, чтобы это было мегапозитивно. У вас есть вот такая легенда, которая есть у каждого из вас. Там указана дорога, по которой вам необходимо следовать. На маршруті у нас було намічено кілька ключових пунктів. Їх організатори підбирали за критеріями краси і пізнаваності. Адже інакше навіщо вести представників преси за 500 кілометрів від столиці? Після організованого старту наші 8 новеньких С4 роз'їхались по Одесі. Легенда-підказка була у всіх однакова, та приїхати на місце зустрічі першим – справа честі. Дух змагання підливав масло у вогонь конкуренції. Перше, що впадає в очі, коли сідаєш за кермо новинки – це те, що новий С4 виробник позбавив родзинки – оригінального кермового колеса, в якому обід обертався окремо від нерухомої основної частини. Думки щодо такого рішення серед моїх колег розділились. Одні схвально поставились до втілення звичного оформлення кермового колеса, інші не погоджувались, адже вважали, що новинку лишили без яскравої фішки. Однак, як нам пояснили керівники українського представництва бренду компанії Citroën Україна, таке рішення обумовлене прагненням авторів нового покоління авто зменшити його вагу. Отже, зовсім скоро наша журналістська братія зустрілась під стінами Одеського національного театру опери та балету. І хоча його звели 125 років тому, ультрасучасні автомобілі непогано гармонували із його стилістикою. І ця автомобільно-архітектурна еклектика приваблювала погляди усіх присутніх на площі. Особливо автолюбителів. Отже, дизайн нового покоління марки значно змінився. Та й не тільки дизайн. Новый C4 – это стильный, элегантный и престижный автомобиль. Увеличенный клиренс, оптимальные пропорции и плавные линии, проходящие по бокам вдоль кузова, усиливают динамику силуэта нового Citroën C4. Кузов посажен на колеса довольно низко, равно как и силовая установка, что придает новому C4 атлетический внешний вид на уровне глобального восприятия автомобиля. Et donc une perception globale optimisée. Внутри C4 обстановка подчинена рациональности. Все функциональное оборудование четко сгруппировано и размещено на передней панели, выполненной из мягкого материала, напоминающего кожу, как в автомобилях классом выше. Дизайн всех органов управления отражает самое тщательное внимание к деталям, что стало визитной карточкой нового C4. Это отлично видно по блоку управления климатом или оформлению аудиосистемы, или по дизайну приборной панели. Панель приборов, состоящая из трех частей, представляет данные при помощи световых дисплеев, что является новой формой подачи информации от штатных систем автомобиля. Новая C4 отличается от предыдущей C4 в том, что у нее другой размер, она длиннее 5 сантиметров, у нее другая высота, больше
3 сантиметра. Объем внутри машины тоже побольше. Объем багажника 408 литров, это самый большой багажник на сегменте C. И что-то очень важно сегодня, это адаптация C4 на украинских дорогах. Значит, ну, есть дополнительные оборудования, чтобы защищать машины от агрессии. До пакету адаптації входить потужний захист картера, посилена підвіска та збільшений на 10 мм кліренс. Також, враховуючи особливість нашого клімату, інженери Citroën обладнали призначені для України автомобілі посиленими стартерами та акумуляторами для легкого запуску двигуна в холодні зими. Та поки до наступної зими, на щастя, ще далеко, ми не прогавили можливості помилуватись головним символом літа – теплим морем. Хоча морський одеський порт і не входив до маршруту, розробленого авторами тесту, ми не стримались від спокуси заїхати на його паркування. Адже в Україні не так вже й багато місць, де поруч із вашим авто може пришвартуватись корабель. Якщо українські дороги можна охарактеризувати як перманентно погані, то одеські шляхи місцями абсолютне жахіття. В наших путівниках-легендах особливо критичні ділянки навіть були помічені знаком «Увага». І в таких проміжках маршруту посеред дороги були не просто ями, а справжні дірки розміром інколи на півсмуги. Ось де випадав хороший шанс перевірити гостроту реакції автомобіля на повороти керма. У таких екстремальних умовах C4 жодного разу не підвів. Авто миттєво і точно реагувало на команди драйвера. Та й налаштування підвіски гарантує, що машина чіпко триматиметься за асфальт. Дрібні нерівності шасі вуалює старанно, тож далекий вояж не здасться надто втомливим. Ми уділили особливе внимание підвіски, тому, як вона отрабатывает различные неровности. Чтобы достичь подобных результатов, мы использовали платформу номер 2 группы PSA с более широкой колесной базой, и кроме того, мы перенастроили подвеску специально для нового Citroën C4. Все это потребовало доработок множества элементов подвески, например, амортизаторов пружин, стабилизатора поперечной устойчивости. Еще один параметр, который важен для улучшения качества демпфирования неровностей, это конструкция сидений. Мы используем наполнитель двойной плотности, более мягкий в основе сидений для хорошего комфорта и более жесткий в зонах боковой поддержки сидений. Крім того, інженери Citroën дуже пишаються тим, що вперше у класі вони зробили додаткове знешумлення центрального тунелю та моторного відсіку. Крім того, бічні шибки товщі, ніж у всіх конкурентних моделей. Треба сказати, що це суттєво вплинуло на загальну картину акустичного комфорту. До речі, цей хід авторів моделі не єдина інновація у сегменті. Citroën C4 предлагает вперше в клас такі інновації, як система контроля за сліпими зонами. Еще массажные сиденья, еще противотумани с функцией cornering light, и еще много других технологических инноваций, только доступны на новом Citroën C4. Також серед доступних опцій функція виявлення достатнього вільного простору на парковці. Панорамний дах, хай-фай аудіосистема, датчики дощу та світла. Чимало з цього переліку додаткового обладнання – дійсно абсолютна новація для класу C. Але якщо перераховані опції добре відомі тим, хто слідкує за автомобільним прогресом, то кілька фішок нової моделі приємно здивують навіть спокушених експертів. Citroën C4 можна індивідуалізувати під час експлуатації, або ж оновлювати сприйняття автомобіля чи не щодня. Це вже хто як сприйматиме, адже в авто є 5 варіантів кольорів панелі приладів.
4 варіанти – звуку сигналу роботи поворотників і 3 рівні роботи кліматичної системи – надпотужний, потужний і нормальний. Остання опція стане у нагоді, щоб, наприклад, швиденько прогріти авто взимку або ж навпаки – оперативно остудити у спеку. Наступним пунктом нашої подорожі було місто Ізмаїл. Тож на трасі можна було трішки відпустити віжі у табуна породистих французьких конячок, що чекали свого часу. А табун ще маленький, на 120 сил. Їх інженери примудрились помістити у зовсім невеличкий 1,6-літровий мотор, що є результатом плідної співпраці фахівців концерну Peugeot Citroën та BMW. Також силовий агрегат пропонується із двома варіантами трансмісій – традиційною механічною коробкою та 4-ступеневим автоматом. Щодо останнього, у нас із колегами виникло питання. Адже така трансмісія де-факто вже морально застаріла. Та судячи з усього, французький виробник мав на меті зробити новий автомобіль, але не здорожити його. У лінійці моторів є ще один, теж 1,6-літровий мотор, але у ньому на 10 конячок менше. І до пари йому пропонують тільки механіку. Представники компанії поспішили нас переконати, що цим переліком силовиків лінійка обмежиться лише тимчасово. Вже восени поточного 2011 року українським прихильникам Citroën C4 буде доступний дизель. І не один. Традиційний HDI потужністю 90 кінських сил у парі з тією ж таки механікою і новий E-HDI поєднаний із роботизованою коробкою перемикання передач. Останній, за обіцянками сітруєнівців, виразить економічністю, адже має споживати у міському циклі в межах 5 літрів пального на 100 кілометрів шляху. Ще однією важливою характеристикою, що для багатьох автолюбителів відіграє при виборі авто величезну роль, є безпека. Новий C4, хоча й зовсім нещодавно на ринку, вже встиг побувати на суворих випробуваннях лабораторії Євро НКАП. 5 зірок, які з кожним посилюванням вимог інституту отримати дедалі складніше, модель заробила без зусиль. І навіть тут примудрилась обійти за кількома показниками найближчих конкурентів. Тож, залишається дізнатись найцікавіше – ціну. Зараз новий Citroën C4 вже представлений в Україні з начальної ціни від 17500 доларів в гривнях, в комунікації це буде 139900 гривнях. Це дуже привлекательна ціна, дуже низька ціна. Я думаю, я уверен, навіть ніже, ніж у більшості конкурентів. Мимо того, мы будем предлагать C4 с очень конкурентоспособными условиями по кредиту. Кредит 0% и другие ставки зависимо от срока кредита. Що ж, найбільший із сегментів тепер поповнився іще одним гравцем із претензією на великий успіх. Машина покращилась, але стала дешевшою. Парадокс? Ні, французька винахідливість. Коли ще на стадії розробки пріоритети розставлено вірно, і результат виходить відповідний. Щоправда, для навколоморських прогулок найбажанішим є кабріолет. Хоча стильний хетчбек із потужним клімат-контролем – теж непогана альтернатива. У підтвердження цього і для закріплення іміджу позитивного автомобіля Citroën зняв промо-ролик новинки. Небезпека не завжди приходить звідти, звідки ти її очікуєш. Новий Citroën C4 з системою моніторингу сліпих зон. Новий Citroën C4.